Вітаю всіх, ви на телеканалі «Вітер», мене звати Вадим Муровний, і це «Нові правила». Сьогодні тема програми «Скільки ще Україна переписуватиме власну історію?». Мені здається, що зараз саме час і саме це зараз відбувається. Ми дуже серйозно, концептуально по-іншому прочитуємо цю історію, готуємо свій власний погляд на те, що відбувається. І сьогодні я дуже вдячний фаховим історикам, які згодилися поговорити з цього приводу зі мною в нашій програмі. Ірина Козир, доцент Центрально-Українського державного університету і доцент Державного Центрально-Українського університету Олександр Чорний. Я теж двічі примудрився закінчити історичний факультет, тому у нас сьогодні буде геть якась з вами, ну, така різнобарвна розмова. У мене своє бачення, як людина, яка займається в ЗМІ, ви як фахівець з давньої і середньовічної історії і археології, Олександр як фахівець з нової і новітньої, правильно? Тому будемо намагатися з різних точок зору, хоча це точка зору у нас одна історична, подивитися на все це. Як завжди в нашій програмі ми проводили опитування, я зараз хочу познайомити вас з його результатами і з його обговорення і почнемо. Скільки ще Україна переписуватиме власну історію? А. Нескінченно. І Б. Це востаннє. Так от, про нескінченно сказало нам 49% респондентів. Те, що ми зараз робимо, це востаннє переписування або переосмислення історії, сказало 51%. Це значить або поляризація повна людей, ну, їх думок, або, як мені там підказували в тому числі наші редактори, що може люди не зрозуміли питання. От скажіть, зрозуміло це питання чи ні? Відповідь нескінченно, вона, мабуть, виплила із досвіду людей, із суспільного досвіду. Тому що покоління, які живуть зараз, у нас складаються, ну, з кількох фактично вікових груп, вікових поколінь. От на їх долю якраз і випало постійне переписування історії. Так? Ну, згадаємо, після війни доба відлиги, переписування тоталітарної історії на такому самому елементарному рівні. Потім доба Брежнєва – це повернення неосталінізму у дуже такій пом'якшеній формі, але суть від цього не змінилася. Пішла друга серія переписування історії. Доба перебудови з одного боку відкрила білі плями, які просто були невідомі ось саме цим поколінням людей, цим віковим групам. Бо хто з них знав правду про події в Новочеркаську в 1962 році? Чи про обсяги, обшири голодоморів, і взагалі скільки їх було, і про обсяги реальні репресій, і про долю дисидентів реально. От широкий загал про це знав, ну, дуже-дуже мало. Дуже мало. І от це нове переписування періоду перебудови. Ну, а новітня доба історії України, доба незалежності, це, мабуть, уже почався процес написання власної української історії. Без вказівок, ну, мабуть, ЦК КПРС. Тому ось наші сучасники, вони звикли до переписувань. І тому ця відповідь нескінченно, ну, це з їх особистого досвіду. Ну, це я так думаю. Ну, а варіант, що це востаннє, він, мабуть, викликаний величезними очікуваннями, які є сьогодні у суспільстві. Бо ця страшна війна, яка зараз катком котиться не лише по території України, да, вона і в душах, вона і в думках, і зміна світогляду в дуже багатьох людей, повна переоцінка цінностей відбувається. І оці дуже великі сподівання, що нарешті оце вже буде поставлено крапку. Ми захистимо і сформуємо свою українську ідентичність. Ми зможемо вже нарешті зайняти свою нішу в колі прогресивних народів. І вже ми створимо от свою історію, яка от буде от такою. Це буде матриця української історії, яка далі буде незмінна. Що може бути незрозуміло, наприклад, людям в цьому питанні? Або ваша думка з цього приводу? Ну, я абсолютно тут погоджуюся із колегою про те, що сучасники, тобто ті, кому сьогодні задавалося це питання на вулиці, вони якраз його так і сприймають. Тому що переважна більшість людей, яким за 40, вони вчили там до 91-го року одну історію з одними акцентами, а після 91-го року з іншими. Але,
Якщо дивитися на процес написання або там переписування, мені це слово не подобається, на процес написання історії з наукового погляду, то ну, не може бути такого, що історія, як сказати, не поповнюється фактажем, там, судженнями, висновками, якимись новими підходами, тому що постійно з'являються нові джерела. І оці нові джерела, вони як в археології, у випадку із моєю колегою, як у там, середньовічній історії, так і в межах 19-20 століття і сьогодення, вони ну, не просто вимагають, вони ставлять таке завдання перед істориками, що потрібно оцей його матеріал, оці результати реконструкції окремо взятого історика, їх потрібно удосконалювати, я не побоюся такого слова. І внаслідок цього ми маємо постійний оцей процес, що одна частина досліджень, які, здавалося б, вже сталі, вони поповнюються фактажем, вони удосконалюються, інша частина, вона взагалі потребує абсолютно нових акцентів, тому що з'являються абсолютно нові джерела, які, ну, фактично, абсолютно спростовують, скажімо, те, що утвердилося в радянський час там, у галузі вивчення Другої світової війни, або там, скажімо, процесів післявоєнної відбудови, і це об'єктивно, тому що значна частина матеріалів була закрита, і відповідно до них діяли переліки цензурних норм. Про що можна говорити, а про що не можна говорити. Ну і разом з тим, погоджуюся із колегою, тут я її підтримую в тому її баченні формулюванні, що оця матриця, тобто кістяк нашого бачення, вона має от зараз викристалізуватися і бути сталою, а вже до неї оця конкретика, такі додаткові судження, додаткові факти, додаткові публікації, відповідно, вони мають бути завжди і постійно. Ну тоді це вже буде не переписування, це додаються акценти. От дивіться, ми з вами плюс-мінус, ну ви абсолютно фахово, я десь там теж ну, на любительському, на своєму рівні до цього ставлюся, ну все ж таки слідкую за всім цим, а особливо з точки зору, що все-таки засоби масової інформації працюють з нинішньою історією, з тими якраз речами, які історією стануть буквально завтра. От скажіть мені, будь ласка, зараз новітня історія, от прописано і чітко зрозуміло, до якого періоду? Взагалі серед істориків існує таке неписане правило, що події, які не відбулися 10-15 років, 10-15. Да, тобто вони, ну так, фактаж накопичується, але судження, оцінки і багато чого ну, намагаються фахівці бути стриманими в цьому випадку. Але гаряча фаза війни, яка почалася, от тут є такі речі, які потребують уже зараз оцінок, тому що ці оцінки, в тому числі і істориками, які зайдуть найперше в підручники, от вони будуть формувати уже завтра позицію молодих людей, позицію тих, за кого ми маємо боротися вже як за нових громадян нашої країни. Оце Ірина Анатоліївна на початку сказала, що найзаідеологізованіша, да? Найзаполітизованіша наука. Скажіть, будь ласка, от зараз, особливо зважаючи на те, що ви навчаєте студентів тому, вірніше, правильно розказуєте про те, вірніше, навчаєте їх навчати дітей про те, що було тисячі років тому, а от зараз завдяки суспільному запиту, да, і тому, що відбувається саме сьогодні, виникла потреба переосмислити. Не будемо казати слово переписувати, Олександр Васильович, це не подобається. Ми переписуємо все, переосмислюємо все. Від Святого Володимира, від Хрещення Русі, від там, слова полку Ігорів. От скажіть, будь ласка, як з цим бути? От як можна по-іншому прочитати? Ну, джерела нові з'являються, коли нові з'являються, зрозуміло. А як можна взяти і переставити з ніг на голову? Ну, давайте про це поговоримо. Справа в тому, що оце слово переписування історії, я думаю, не відкрию секрету. Воно почалося дуже-дуже давно. І якщо ми зараз торкаємося питання Русі, то от саме в період формування давньоруського літописання якраз і почалися перші не просто переписування, а прямі фальсифікації історії. І ми маємо з вами розуміти, що у вивченні особливо давніх періодів історії дуже багато білих плям через недосконалість джерельної бази. От сучасна або модерна історія, там, наприклад, з 19 століття, вона вже має величезну купу джерел різноманітних, різнопланових.
І тут історику вже можна, як то кажуть, гуляй не хочу. Да? Бери всі джерела, порівнюй, шукай раціональне зерно, шукай пояснення. Якщо є протиріччя, теж шукай їм пояснення. А от щодо давніх подій, це може бути речення із літопису. Це може бути якийсь пасаж у переказі якомусь. Це може бути список, тобто копія, ну, наприклад, літопису або закону «Руська правда». Те саме слово у полку Ігоревим і повість минулих літ. Де автентичне джерело? Його немає. Станом на сьогодні його немає. Ну і, до прикладу, ось ми, знаєте, так часто захоплюємося князями, ми показуємо їх роль у будівництві держави Русь, да, як такий осередок європейської, великої держави, найбільшої в Європі. Ну, крилата фраза Ярослава Мудрого, вірніше, літописця про добу Ярослава Мудрого, що Русь була видима і слишима в усіх кінцях землі. Так? То... Ось тут ми маємо з вами проблему боротьби за владу, проблему Мономаховичів, які були третіми в списку в черзі за заповітом Ярослава Мудрого на спадщину київську, на першородство, так сказати, і Ольговичі, чернігівські князі, які були другими в черзі. Розумієте, і ми маємо стосовно Володимира Мономаха пряму узурпацію влади, порушення норми правової, яку встановив Ярослав Мудрий. І далі ось оця боротьба, вона протяглася через кілька століть. І для того, щоб легітимізувати владу Мономаховичів і їх нащадків, якраз і вносилися ось такі пасажі у повість минулих літ, да? У інші джерела. І далі, якщо ми будемо говорити про боротьбу, наприклад, Володимира Суздальських князів за Київ, да, от ми знаємо Юрія Долгорукого, який захопив Київ, ну, де його, до речі, і успішно потім отруїли місцеві бояри, потім Андрій Боголюбський. Це гілки Мономаховичів, які силою хотіли взяти своє, те, що їм по праву не належить. Ось приклади фальсифікації переписування давньої історії. Як тут бути? Я б хотіла процитувати нашого класика української історичної науки Наталю Яковенко. Вона, на мою думку, є одним із найглибших дослідників саме давніх періодів середньовічної доби історії України. Так от Наталя Яковенко колись сказала надзвичайно мудру річ. Вона сказала, що історик, особливо стосовно давньої і середньовічної доби, він ніколи не може сказати, як насправді було. І ніхто не може сьогодні реконструювати на 100% достовірно, як насправді було. Ми можемо наблизитися до розуміння, ми можемо подавати різні трактування, ми можемо висловлювати власні концепції тих чи інших подій. І з цього виходить. Але базуючись на одних і тих самих джерелах, правильно, люди роблять свої суб'єктивні, правильно, висновки, тому я хотів запитати, це думка Ірини Козирь, ну, або це сучасна, от як це... історична думка на сучасному етапі розвитку її української. Чи вона загально прийнятна зараз? Ну от я скажу таку річ. Слава Богу, що у нас сьогодні в Україні не може бути загально прийнятої думки. Розумієте? Слава Богу, що можуть бути різні концепції. І маса історичних публікацій сьогодні, які стосуються нашої давньої історії, які під різним кутом розглядають ті чи інші проблеми, різне трактування їм дають. Тут мова йде про наближення до достовірності, розумієте? Про коректну роботу з джерелами. Бо одне й те саме джерело можна витлумачити абсолютно по-різному. І тут ще є такий закон жанру в історії, що одне джерело не є джерелом. Треба при вивченні будь-якого питання використовувати найрізноманітніше, найширше коло джерел, які тільки можливі. І навіть ті джерела, які заперечують от вашу концепцію, так, або десь там її в бік десь спрямовують, от тут треба сідати і розбиратися. Чому? Чи це проблема з моєю концепцією, і мені треба щось тут переосмислювати? Чи це, можливо, характер джерела, з яким теж треба розібратися? Ну, тут це дуже схоже з роботою журналістів, нам теж якомога ширший спектр треба. Ну, добре.
От ви сказали, що зараз у нас цього немає, там, ну, руководящої і направляючої ролі партії немає, ніхто там, інструктори обкому чи хто там, вища партійна школа не розказує, як що розповідати. Але деякі мої знайомі, в тому числі там, вчителі історії, викладачі історії, казали, що все ж таки з'явившися нещодавно у нас серйозний інститут, інститут вивчення національної пам'яті, все ж таки нависав над... Було таке, скажіть, скоріше все Олександр Васильович, вашої доби, викладання вашої доби стосувалося. Було таке чи ні? Ну, я думаю, що знову ж таки оце слово «нависав», воно є дещо некоректне. І Інститут національної пам'яті – це ж не тільки, скажімо, українське ноу-хау. Та сама Польща, вона теж мала, проходила через подібні речі переосмислення історії, через створення аналогічного Інституту національної пам'яті. І тут, я думаю, що ми приймаємо їхній досвід. Але інша річ, от як ті ж самі, скажімо, співробітники інституту ставляться до деяких питань, тут не можна уникнути суб'єктивності. От людині подобається, скажімо, оцей період в історії. І ну, іноді ми буваємо заручниками своїх теорій, своїх концепцій, своїх тверджень і так далі, і тому подібне. Але яка ключова роль Інституту національної пам'яті? От, скажімо, переважна більшість тем, за які вони взялися зразу, скажімо, з моменту свого створення, вони стосувалися в основному 20-го століття нашої вітчизняної історії, тому що в межах 20-го століття якраз і відбулося, по-перше, подій, найбільше таких, які, чим далі від цих подій, тим більше вони були нашаровані оцими різними ідеологічними судженнями. Те, що ми називаємо полова, воно читаєш, а воно ж видно, що в усіх публікаціях... Те, що за радянських часів. Так, за радянських часів. От інститут був створений за великим рахунком для того, щоб цю всю полову відсіяти з однієї сторони, а з іншої сторони потрібно було ставитися і по-новому до деяких трактувань самих понять. Ну, от, скажімо, один із перших їхніх проєктів, яким вони займалися, це Велика Вітчизняна війна. Тобто події червня 1941-го, травня 1945-го року, те, що трактувалося у радянській історичній науці як Велика Вітчизняна війна. І це те, що проходило свій шлях у межах початку 2000-х і фактично до сьогоднішнього дня ще проходить, але вже не у головах істориків, а в головах пересічних громадян, як ми їх називаємо. Як називати її? Чи це німецько-радянська війна, чи це Велика Вітчизняна війна, чи це, скажімо, Східний фронт Другої світової війни? І от вони багато в цьому питанні зробили корисних проєктів. В тому числі там було зроблено і багато таких речей, які ми називаємо інфографіка, де вони на рівні там, відсотків, на рівні конкретних чисел, які підкріплені джерелами, вони показали, от, що ж собою представляла, скажімо, історія України чи українських територій в роки Другої світової війни. Це перша така складова. Ну, і інша складова, вони попрацювали конкретно над самим питанням «Велика Вітчизняна війна». От, дали витоки, коли це з'явилося, хто вперше озвучив цю річ. От, як виявляється, це озвучив вперше В'ячеслав Молотов, потім це було підтримано в промові Сталіним, а вкорінилося воно, скажімо, і в документах, і в дослідженнях, і в судженнях, і в головах людей, то фактично з 42-го року, коли в радянській нагородній системі було введено орден «Отечественная війна». Значить, то от в оцій площині ними зроблено доволі багато. Ну, є інші напрямки, де вони і ми, і суспільство проходить абсолютно, як сказати, по-новому оцього історичні дистанції, оцінки потрібні нові. І я думаю, що на сьогоднішній день ця інституція потрібна. Незалежно від того, ну, скажімо, як я особисто ставлюся до деяких їхніх міркувань, деяких їхніх позицій і до деяких їхніх там, трактувань окремо взятих подій, ну, скажімо, в історії, в тому числі і в історії нашого міста. Ну, я думаю, що це не предмет сьогоднішньої розмови. Ну, звичайно, ми сьогодні хочемо якось... Щоб це було, по-перше, цікаво людям дивитися, які з того боку екрану знаходяться, щоб вони уміли в тому всьому, що зараз розказують велика безліч всіляких експертів, які, ну, експертами, ну,
дуже рідко являються, які зараз є знавцями в усіх буквально категоріях людського життя, і всі зараз знають історію. Вони не читали жодного разу там джерел. Вони, ну, от суб'єктивізм введений в абсолют якийсь. І оці суб'єктивні абсолютно судження зараз ми сприймаємо. Ми не знаємо ні історію, ні отих подій, які зараз відбуваються. Ми не, на них не дивимося на події, а бачимо і чуємо чиюсь трактовку. Бо ми ж прекрасно розуміємо, що канал «Плюс один», «Один плюс один» отак показує цей, там, будь-яку подію. Канал «Прямий» отак. А канал, який позакривали Медведчука, показували це абсолютно по-третьому якомусь. А є ще якась, ну, якась істина, до якої, я не знаю, за допомогою кого ми можемо докопатися. Скажіть, будь ласка, от я правильно розумію, що зараз оця велика зміна нашого історичного світогляду, якщо можна так сказати, вона стосується, перш за все, наших взаємин з Росією. Зараз, вчора, позавчора і споконвіку. І ми їх маємо змінити зараз, так? Якщо я правильно, чи поправте мене, якщо я правильно розумію, оця супертеорія про три братніх народи, правильно, зараз має бути переглянута. Ну, потім вона вже давно переглянута. Переяславська рада і Богдан Хмельницький, який нас, ну, кинув ці дружніми обійми. Правильно? Він має бути переглянутий. Остаточно чи ні? Да? Хмельницький. Потім Українська Народна Республіка. Наша, от хтось каже, що це перша наша державність, але ми маємо зараз довести нашу державність, і ми потім кажемо про Гетьманщину, і ми потім кажемо, і ми воюємо з Росією за Київську Русь. Правильно? Ми оцей спільний корінь, який раніше не піддавався ніяким сумнівам, спільний корінь, да? Ми тепер кажемо, ні-ні-ні, Київська Русь – це наше, а ви, братці, це Орда. От скажіть, що з цим величезним масивом робити? І скільки десятиліть має на це піти? Ну, я б так відповіла, що почну з останнього, да, бо воно мене справді зачепило. Ви знаєте, не ми воюємо з Росією за Русь. Це вони воюють за Русь, щоб застовбити її за собою, бо те, що вони намагалися робити попередні, ну, от, кілька там років і десятиліть, і пам'ятник Володимиру, і міфологізація, сакралізація Криму, і все-все-все інше, це ж, знаєте, потуги від, можна я так скажу, історичної неповноцінності. Я хочу, щоб мене зараз правильно зрозуміли, бо у кожного народу своя історія велика, важлива, і історія Росії, вона теж, якби вона вивчалася об'єктивно на засадах ось тієї національної поліцентричності, яка є в Росії, вона б теж була красива, багата і пишна. Ну, не хочуть вони шукати витоки тих народів, які сьогодні, мабуть, становлять, ну, вже достатньо левову частку населення Росії. Адже, ну, скажімо, етнічних росіян і етнічних інших представників етносів, ну, тут уже, мабуть, треба і шукати співвідношення. Я не готова зараз говорити ці співвідношення. У них багата, шикарна історія. В них шикарна історія доби раннього залізного віку. Скіфо-сибірський світ – Алтаю, Туви, Сибіру. У них шикарна історія доби бронзи. У них, ну, витоки історії і слов'янства на їх території, коли воно з'явилося, да, які там фактори розвитку і поширення слов'янства, ну, в такій європейській частині. У них є чим займатися, розумієте? Але чомусь у них таке нездорове прагнення привласнити історію того, що в середні віки було, ну, мабуть, лідером загальноєвропейським, да, Русь. Я вам більше скажу, вглиб століть, от як археолог я вам можу чітко сказати, що дослідження пам'яток скіфської доби на території України, царських курганів скіфських, дослідження античних пам'яток, це, ну, одна з найбагатших, найяскравіших гілок нашої історії, дослідження давньої Русі у містах Київ, Чернігів, усе це було хлібом російських учених. Українців туди не допускали, розумієте? Я зараз навіть ще таку річ скажу, яка для мене є просто трагедією. Після того, як у 2014 році почалася війна, Україна давала дозвіл російським дослідникам проводити розкопки в Криму. І вони продовжували там археологічні дослідження і вивозили, синонім крали,
ту культурну спадщину, яка там здобувалася. По нашому законодавству вони якісь там елементи здавали в музеї, а що вони вивозили? Ще раз, це коли було? Після 2014 року. Вже під час війни? Так. Да. До 2014-го це була звичайна практика. В Криму дуже багато працювало експедицій російських. Тому що от оці найсмачніші, найяскравіші, знаєте, пам'ятки або сторінки нашої історії давньої, вони не могли випустити, розумієте? І вони всілякими лазівками намагалися застовбити за собою, продовжити розкопки. Ну, слава Богу, що відбили Скіфію, кургани царські дозволили копати українським археологам ще в кінці 70-х, 80-х роках. Русь почали допускати, уявіть, Русь у Києві до 70-х років, до Володимира Щербицького, копали москвичі. Там був класик такий, Каргер, і київських археологів туди не пускали. Ви собі копайте поселення, села, да? Села, ну що ви в селі знайдете? А Київ, Чернігів, ось отакі міста, да? Це ось така частинка російської науки. Ну і ось я знову ж повертаюсь до того, що, наприклад, зараз Інститутом археології Національної академії наук започаткований проект про вкрадену спадщину. Вони зараз у соціальній мережах публікують всі ті археологічні матеріали, які вивезені в Росію, які просто вкрадені. А з нашої точки зору вони кладуться в основу трактування російської історії. Тобто оце їхня війна за спадщину руську, да, скіфську і так далі. Це їхня війна. Це бажання ствердитися на тих сторінках пишних, багатих, яскравих давньої середньовічної історії. Тобто це те, що йде, мабуть, від все-таки імперського цього духу, який там в головах. І я, як історик, я вам можу, ну, навіть зафіксувати час породження цього імперського духу. Це друга половина 15-го, перша половина 16-го століття. Коли турки захопили остаточно Константинополь, коли упала Візантійська імперія, коли на території України теж відбувалися дуже складні історичні процеси. Ось, а там на північному сході, це така окраїна Русі, да, Владимира Суздальські землі, потім їхня така спадкоємиця, така, знаєте, молода акула, яка почала пожирати навколишні землі і розростати. Москва, Московське князівство, яке з маленького, мікроскопічного потім виросло шляхом поглинання сусідніх територій до достатньо потужної держави доби пізнього середньовіччя. І ось саме там формується теза: Москва – третій Рим, а четвертому не бувати. Так? Тобто, перше, що вони крадуть ідеологічну основу. Так? От була Римська імперія, де зародилося християнство, далі була Візантія, оплот християнства, і Русь то отримала християнство від Візантії. А тепер Москва. Розумієте, от вони присвоїли, по суті, ось оце право лідерства спочатку в духовній сфері. А далі на цій базі Московська Русь, спадкоємиця Київської Русі, розумієте? От, і на цьому почав формуватися от оцей міф російської історії. Дякую, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, тепер пане Олександру, от ви якісь наріжні камені зараз нам обмалювали. А чи є в тому періоді, який ви вивчаєте, отакі, які головні? Що ми людям сказали? Зараз всі в історію, так, знаєте, коли там нас москалі називають незалежними, да, ну, якби знущаючись, а ми їх болотами називаємо, правильно? Це ж цей мем, який гуляє і ще буде гуляти досить довго. Тут зрозуміло. А от із останніх, із нової новітньої історії? Ну, дивіться, якщо продовжити, скажімо, логічний ряд, який зараз озвучила Ірина Анатоліївна, пропустивши значну частину нашої історії, зайти в 20 століття, то можна сказати, що, для прикладу, ота лютнева революція 1917 року, внаслідок якої постала нібито Демократична Російська Республіка, і яка, чи доля якої мала вирішитися на установчих зборах, то там же основне завдання було яке? І для тимчасового уряду, і потім для більшовиків, які прийшли, не випустити із своєї орбіти ті всі території, які колись належали Російській імперії, да, національні.
Ну, в тому числі і українські території. Звідси ми маємо і події кінця 1917-го, початку 18-го року довкола України, і ця трагедія під Києвом і в Києві. Тут же ми маємо і всі наступні події, які відбувалися після цього. І, знову ж таки, вони, як з імперським мисленням, ставлять питання про що? Про те, що колиска трьох братніх народів, вона має діяти і далі. І в оцю колиску братніх народів все, що не вписувалося, воно все відповідно або оголошувалося то буржуазним націоналізмом, або ж оголошувалося фальсифікаціями буржуазних істориків, куди були записані, ну, в тому числі там і Михайло Сергійович Грушевський, і ще багато тих, хто, скажімо, сповідували його концепцію бачення історії українських земель. Ну і як наслідок ми маємо те, що 17-й, 18-й, там 19-й, 20-й рік це по одному подавався. Далі події, пов'язані з голодоморами, з трьома великими голодоморами, знову ж таки він або замовчувався, або це був, ну, просто голод як природнє явище. Він фактично так десь і поставав. Інформація про нього всередині 80-х років під час перебудови. Не стояло питання про те, що він штучний голод. Це вже потім, в тому числі Інститут національної пам'яті цим займався, окремі дослідники говорили про те, що та ні, у нього є абсолютно інша історія. Далі це і події Другої світової війни, ну, як наслідок, закритість архівів. Закритість архівів, вона ставила питання про те, що є генеральна лінія партії. Під цю генеральну лінію партії потрібно підвести відповідно і трактування історичних подій, ну і бачення оцього щасливого життя 15 радянських республік під управлінням союзного уряду в Москві, який фактично собою, як сказати, який фактично собою представляв комуністичну партію Радянського Союзу. Значить, і таким чином вони писали ту щасливу історію, і в тій щасливій історії не було сторінок для невдач, прорахунків, для, скажімо, речей, які завжди, ну, які взагалі можна зараз трактувати як геноцид окремих народів, і він стосується в цьому контексті не тільки Україна, а й інших народів на просторах колишнього Радянського Союзу. Ну, як наслідок, на сьогоднішній день ми маємо не те, що підстави, ми маємо завдання це все переглянути, переосмислити і подати по-іншому. І показати, що оця Російська імперія, вона нікуди не ділася. Імперське мислення нікуди не ділося, тому що Радянський Союз – це є продовженням Російської імперії. Значить, за великим рахунком, але от з таким радянським присмаком, де нібито всім управляють робітники і селяни. Значить, і саме вони. І історію пишуть теж робітники і селяни. Пропоную зараз подивитися, що думають люди з приводу теми нашої програми. Наші журналісти, як завжди, сходили на вулиці міста і запитали, скільки ще Україна переписуватиме свою історію. Ми повертаємося до настоящей історії, як сказати, не заангажированной. Не той, що нам совєтська влада диктувала, я вчив там всю життя в школі, а то, що зараз почали вивчати, ну, це добре. Бендеровців там вважали, не вважали. Коли я взявся, поізучав, послухав умних людей, історію поізучав і зрозумів, що все ж не так було зовсім на самом деле. Ну, буде переписувати. Думаю, що це ще не скінчено. Нужно читати те, що перевірено. Те факты, которые проверены, те факты, которые не лживые. Мы показали, кто мы есть, что мы есть украинцами, которые живут на своей земле и борются с большевиками, которые ранее уничтожали, собственно говоря, наш народ. То есть это последнее, что будет. Восстание. Почему? Потому что я думаю, что будет добро. Добро победит и справедливость. Непонятно. Это не восстание. Так, с приходом новой власти, новая история. Хотілося б вірити в те, що це останній раз, і ми відкопаємо те, що у нас глибоко зарито, всі знання, всі розуміння, все те, що було переписано, можливо, ми таки знайдемо коріння і зможемо своїм дітям вже інакше історію розповідати. Надія є, але ну, всьому є кінець. Колись він буде. І сподіваємося, що дуже скоро. Ми, звісно, ціна висока для нас. Історія може змінюватись як завгодно. Якщо, не дай Боже, нас там завоюють, вона буде змінюватися. Якщо ми будемо самостійною державою, то нас то вона не буде змінюватися. Ну, кожен трактує історію по-своєму, тому її пишуть переможці.
От бачите, начебто одні ті самі трактування, а висновки все одно з них різні. Відкрию, можливо, для когось з наших глядачів таємницю, що головне в нашому житті – це не історія, а історіографія. Правильно? От про що ми зараз говоримо. А історіографія – це не наука, це історична дисципліна, яка вивчає розвиток історичної думки. Правильно? Ну так, якщо стисло сказати, правильно? Розвиток історичної думки. І була, товариші, така, товариші, я кажу, що я згадую про совєтську історіографію, товариші. От, звичайно, що вона ідеологічно викривлена була, вона виконувала конкретне ідеологічне замовлення, і було, ну це ж ціла доктрина була, пояснити від законів Хамурапі, я перепрошую, да, і до того, що відбувалося на 26-му з'їзді КПРС, вести оцю боротьбу трудящих з кам'яного віку за гегемонію. Це називалося класовий підхід. О, класовий підхід, все, правильно. І історичний матеріалізм, чи як він там ще був. От ми зараз про все це забуваємо, і я розумію, що на смітник історії, і просто на смітник, треба викидувати, ну, мільйони дисертацій, курсових робіт, дипломних, мільярди монографій, і все, що було написано, оцього, ну, як вигадано історії, вигаданих міфів і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, що на заміну цього, от наскільки зараз у нас, чи є вона, ця українська історіографія, коли вона почалася, є якісь, ну, як це сказати, мейнстрім напрямки, чи кожен зараз поки що має абсолютно демократичну можливість займатися чим хоче і все відкрито для всіх? Ну, дивіться, по-перше, українська історіографія, вона існувала в 20 столітті, переважно це діаспорна історіографія, і за кордон виходили, ну, значні доробки наукові. Тільки проблема в тому, що в деяких із цих доробків, ну, проблема джерела, да? Джерела якісь, особливо, да, особливо джерела історії там 19-20 століття, вони ж тут залишились. І, як от сказав пан Олександр, найкращі такі джерела, найважливіші, вони всі вивезені в Москву, вони там запечатані або в інші архіви Росії. Ось, то українські історики не мали до них доступу, ну, такого нормального, а уявіть собі закордонні, да, діаспорні. Тобто, оце перший такий напрямок розвитку історичної науки. Але дякувати їм, вони продукували концепцію української історії не радянську, а альтернативну. Так? І оця альтернативна модель історії, вона, от, там вона була вже, ну, сформована, да, в основі, такий кістяк, і він був сформований. І якщо ми згадаємо далекий 91-й рік, та, мабуть, і раніше, мабуть, ще під час перебудови, останні роки перебудови. Для нашого суспільства величезним відкриттям стала книга Ореста Суптельного «Україна. Історія». Так, це книга для дітей, розумієте? Це такий посібничок для дітей. А вибачте, ми ж за ним вчили наших школярів і вчили в університеті, бо іншого нічого не було. Тобто, оце перший такий момент. Тепер, якщо ми будемо говорити про радянську українську історіографію, ну, я вам скажу, тут були такі острівки позитиву або острівки свободи, і ми можемо називати імена дослідників, які навіть під таким ідеологічним пресом, вони умудрялися у ті часи, ну, от якось інакше подавати концепції розвитку нашої історії. Ну, от Михайло Брайчевський, найяскравіший приклад. Але чим це завершилось? Людині просто заборонили працювати в історії, розумієте? Бо тоталітарна машина, вона мала важелі впливу. І справді, лише з 91-го року, лише от заборона КПРС, вона відкрила шлюзи, розумієте? І наші історики, вони от як ковток такого свіжого повітря, і можна займатися всім, немає ніяких над тобою ось цих матриць, тез ЦК КПРС, да, як той чи інший період історії висвітлювати. Ось. Ну і такий тут почався період, знаєте, я б його назвала наукового романтизму в історії, да, коли ось таке захоплення, особливо білими плямами. І ось тут я б звернула увагу на такі два аспекти. Перше, ми маємо з вами розуміти, що таке взагалі історія. Да? Історія – це минуле, ну, просто кажучи, так? Ну,
Тобто це той процес, який відбувався із нашими попередниками. Це історія. Історія – це наука. І є наука академічна, перепрошую, історія академічна, наукова. Да? Це та, яка от вивчає на основі джерел. А є історія дидактична. Ось та, яка має бути в житті кожної людини, починаючи з дитинства, з сім'ї, да, з дитячого садочку, із школи. Тобто це та історія, ну я б її назвала, знаєте, історія, яка уче, яка готує до майбутнього життя. І от якщо ми візьмемо історію академічну, то тут треба абсолютно всі теми розглядати. І навіть ті, які є не зовсім позитивними для нас. Ми ж теж маємо розуміти, що ну, всяке було в нашій історії. Всяке. А історія шкільна, історія дидактична, вона має формуватися, її зміст має формуватися на підставі абсолютно чіткої матриці. Я знову от вживаю це слово. Тому що історія виховує, історія формує світогляд. Ви тут абсолютно правильно сказали, люди не просто там вони ну, щось не знають. Це зовсім не є ну, чимось таким нехорошим сьогодні. Це нормально, знати неможливо все. І навіть якщо ви зараз пересіч громадянина спитаєте, коли відбулося хрещення Русі, так? Ну, вам дату скаже, ну, може, один там із 50-ти згадає дату. Що формує історія дидактична, та, яка в школах навчається і так далі? Вона формує уявлення. Ось оце важливо. Уявлення – це основа світогляду. Тобто, якщо дітки наші ростуть із уявленнями, що ми громадяни України, що Україна має древню історію, в тому числі, що державність на території України є дуже древньою, вона не є продуктом 20-го століття. От коли отакі уявлення є, вони є базою світогляду. От тоді ми будемо засобами історії, дидактичної історії, формувати громадянина, формувати громадянське суспільство в цілому, формувати уявлення про своє місце в історії Європи і в історії світу в тому числі. І вб'ємо комплекс молодшого брата. Звичайно. І наостанок, я ще, перепрошую, повернуся до вашої схеми, яку ви так класно тут намалювали. Я вам скажу, що ми вже дуже давно в дидактичній історії подолали і теорію трьох братніх народів, і єдиної братньої колиски. Бо це не так. Це складні процеси, які ми зараз вивчаємо об'єктивно. Тобто цього в сучасній ні історіографії українській, ні в дидактичній історії, ну, фактично вже немає. Але що є? От ми бачили тут відповіді людей. Що є? Да? Є от ті уявлення історичні, які десятиліттями вбивалися в голову і шкільною історією радянською, і пропагандою. Оце я про те якраз, що у школярів вони вже якось по нових так. підручниках, хоча і підручники теж останнім часом теж переписувалися. При Ющенко написали про помаранчеву революцію одне, прийшов Янукович і давай вилучати всі ці речі. Ну, абсолютно російський або імперський підхід, або радянський, скоріш за все. Пане Олександре, що скажете про історіографію? Як вона там? Про історіографію? Ну, знову ж таки, погоджуючись з усім, що сказала моя колега, я хотів би сказати, скажімо, що і в 19-му, і в 20-му столітті були не тільки за межами України чи українських територій, а і на території України дослідники, які займалися, які виходили за рамки встановлених, скажімо, лекал, як потрібно писати історію. Ну, скажімо, в період українізації. У Всеукраїнській академії наук працювало ряд істориків, які писали, ну, більше сповідуючи концепцію Грушевського, ніж те, що пропонувала робити партія. Можна навести навіть приклад, який стосується публікації, яка стосується історії нашого краю. От Сергій Шамрай. Він написав свого часу прекрасне дослідження до історії залюднення степової України. Вона вийшла у 1922 році. Пізніше він був репресований, але на сьогоднішній день ми ще не все змогли із написаного Шамраєм і розставлених ним акцентів зрозуміти і дотягти до розуміння, скажімо, у нинішніх умовах, бо немає джерел.
тих, якими користувався Шамрай, вони загинули, скажімо, під час 20-го століття, або вони були знищені, або, скажімо, вони були, ну, потрапили, так, скажімо, як там Дніпропетровський на той час архів під бомбардування, і там значна частина документів таким чином була знищена. Так само дослідження Полонської Василенко, яке вона писала там, будучи вже за межами України, в Мюнхені, вона написала, знову ж таки, прекрасний двохтомник по історії Запорозького козацтва, по історії нашого краю. Це не той двохтомник, який в 90-х роках ходив, який ми всі придбали, а для мене, скажімо, їх було аж два комплекти. І таким чином можна сказати, що історіографія навіть в 20 столітті, вона знову ж таки ділилася і на ту, яка відповідала чітким нормам і баченню партії, відповідно, там і цензорів, і інших, і була та, яка виступала як альтернатива. Значить, тепер на сьогоднішній день, ну, процес історіописання не закінчився, тобто історіографія нашої країни, нашої державної історії, вона поповнюється і буде поповнюватися. Так само доволі цікавий аспект, який стосується написання, навіть не переписування, а написання нашої місцевої історії, тому що, ну, в радянський час оцих істориків, які займалися краєзнавчими проблемами, ну так до них ставилися. Ну, це каскарі, вони там пишуть. Так і називалось краєзнавці. Да, це краєзнавці, вони там пишуть в місцеві газети те, що їм дозволяють, або те, що вони там знайшли. Ну і переважній більшості, якщо проаналізувати ці краєзнавчі публікації, там в них було в арсеналі там 10-15 фактів, і під кожні 5-10 дат вони там публікувалися. Да. То зараз навіть в цьому плані у нас, ну, можна сказати, потужний вибух. Є дуже багато публікацій, вони різної якості, вони різних оцінок, але саме головне, що вони є. Значить, і чим багатша буде оця історія місцева, тим у нас будуть більші маневри, скажімо, для реконструкції і регіональної історії, і державної історії. І це все плюс. Ми зараз накопичуємо. Тому, можливо, ці наші містяни, які висловилися, що це ще не востаннє. Ну, тут об'єктивно можна сказати, що не востаннє, тому що він... Процес іде, процес пишеться, історія. І навіть отакі факти. Не будемо брати загальнодержавний рівень, скажемо лише про наш обласний рівень. От, Державний архів Кіровоградської області, майже 2 мільйони одиниць зберігання різних документів. Переважна більшість із них – це друга половина 19-20, початок 21-го століття. Але, ну, в загальних оцінках до 10% із них – це тільки ті, які були дослідниками опрацьовані. Да, взяв, якщо їх полистав. Там хоч хтось дивився, і то дуже багато оце в цьому проценті, оцих до 10% – це ті, хто займається генеалогічними дослідженнями, це просто для себе. Люди, так уявіть собі, що там іще лежить. Далі, якщо ми візьмемо Центральний державний історичний архів України в місті Києві, це понад 4 мільйони одиниць зберігання, і це, знову ж таки, який пласт, чи він увесь досліджений. Якщо ми візьмемо те, що все вивезене за межі України, значить, те, що зберігається в російських теперішніх архівах центральних, ну, в їхні архіви, за рахунок того, що з усього Радянського Союзу були стягнуті матеріали, це 6,5 і більше мільйонів зберігання. І воно ж нам недоступне було ні тоді, ні зараз, бо спецхрани, далі не в кожного дослідника була можливість поїхати на місяць-два, скажімо, в Москву чи в Ленінград і попрацювати з ними. І ці речі, вони з'являються завдяки ентузіастам, вони з'являються там через оцифровку цих документів, вони з'являються на сайтах і, знову ж таки, багато матеріалів, які зараз, ну, вони ставлять перед нами таку вимогу, це вимога часу, що давайте будемо дивитися по-іншому на оці процеси, чи то в межах 19-го, чи 20-го, чи там 18-го століття, чи 16-го, чи 17-го, якщо відповідні документи є. Тому цей процес написання історії і, можливо, оця складова його безкінечність, він значною мірою є об'єктивним.
Роботи не початий край. Так, да, роботи, якщо роботи не початий край. Приказками наша. Да, приказка це абсолютно. Отут якраз можна звернутися до наших глядачів і сказати: народ, нехай ваші діти після закінчення школи вступають на історичний факультет. Роботи не початий край. Користуючись нагодою, тут всі, хто закінчує історичний факультет, я навіть двічі. І я вам скажу, що ну, це дійсно класно. І я, користуючись нагодою, передаю на привіт декану факультету Ларісі Філаретові. Дякую за те, що ви є, і за вашу роботу. Дивіться, йдемо до фіналу. Я попросив би коротко. Ще раз. Наші діти вчать історію за підручниками зі своїм конкретним вчителем історії, який закінчив педагогічний університет. Так? В педагогічному університеті цього вчителя історії ви навчаєте, як цю історію викладати. Ви все життя займаючись історією, творячи цю саму історію, ну, історіографію, так, являючись цим всім, все ж таки рухаєте оту сучасну історичну думку, і яка зараз у нас і має стати, ну, напевне, я розумію, що переписувати чи змінювати наш погляд на якісь речі в історії ми можемо нескінченно. Бо колись відкриють архіви КГБ в Москві, і ми знаємо таке, що ну, доведеться дійсно якісь речі переписати. Але я хотів би, щоб саме історична думка наша, оця, і ну, наша історична доктрина, якщо можна так сказати, якщо це правильно, от зараз стала проукраїнською і більше ніколи не змінилася. Чи правильно я це розумію? Як ваше ставлення до цього? Ну, вона вже такою є. Сучасне покоління підручників шкільних, за якими навчаються учні в школі, вони україноцентричні у сенсі вивчення історії, яка відбувалася на теренах сучасної України, в межах її кордонів. Це історія різних народів, які тут проживали, це історія древньої державності, це справді така концепція нашої державницької історії, вона закладена в основу шкільного вивчення історії. Це добре, над цим попрацювали, і навіть Янукович і Табачник з цим нічого не змогли зробити. Розумієте, от те, що ви наводили, вони з цим нічого не змогли зробити. Тепер, як на мене, до формування ось такого україноцентричного уявлення про нашу історію мають дуже широко долучатися і інші сфери, крім шкільництва. Засоби масової інформації, культура, книгодрукування, просвітницька робота – все те, що є частиною державної політики. Розумієте? От ми маємо розуміти, що виховання громадянина свідомого, вільного, самодостатнього, патріотичного, засобами історії можна зробити якісно і достатньо швидко. Тому це має бути, знаєте, от така навіть комплексна якась система формування історичного світогляду нашого населення. Олександре, скільки років нам знадобиться? Ну, знову ж дивіться, я підтримую колегу, всю програму підтримую. Та у нас прямо так, да. Значить, але дивіться, я наведу просто один приклад, це що от, стосується підручників. До 2013-2014 року у нас у відповідному періоді, у відповідному класі, у відповідному підручнику були такі параграфи, в яких були підпункти. Турецько-татарська агресія. Значить, а коли ми втратили Крим, ми знаємо, як це відбулося. Коли ми втратили Крим, зразу постало питання. Татар вичерпнув турецьку? Ні. Зразу постало питання. То почекайте ж, татари всі роки незалежності і до того вони були. По-перше, що весь час поряд, ми йшли поряд в історії. Значить, весь час вони були в складі нашої країни. Вони весь час були частиною нашої країни. То чому ж ми писали турецько-татарська агресія? Це абсолютно російський наратив був. Тому що українські історики, київські, запорізькі, дніпровські довели років 20, а то й більше тому, що співпраці українських запорозьких козаків з татарами було набагато більше. Якщо ми подивимося на війну під проводом Богдана Хмельницького, хто був основним союзником? Кримський хан. Хто допомагав? Кримська кіннота. Хто допомагав Виговському у знаменитій битві під Конотопом?
кримська кіннота, а в нас чомусь воно от в підручниках було кримсько-татарська там або турецько-татарська агресія і так далі. Тому от оцього всі речі вони потребують розстановки нових акцентів, да, для того, щоб якомога більше підручник був україноцентричний, але разом із тим, щоб він був якомога центричніший і по відношенню до інших народів. Тому що оце питання, чи оця проблема, яку я озвучив, в мене була така можливість, я задавав це питання одному із лідерів кримсько-татарського народу, кажу, от як діти ставилися до цих параграфів. Він мені сказав, правда, російською мовою, ані плакали. Ну і далі пояснював, що каже, ну чого каже, нас не люблять, а це каже у цій частині, да, у цій частині параграфа. Тому тут знову ж таки, і в процесі підготовки підручників, це ми від цього теж нікуди не дінемося. Ну і ще один, знову ж таки, я вважаю позитивний момент. Коли ми всі ходили в школу, у нас був підручник який? От, для прикладу, в 4 класі, вступ в історію СССР. Він був, що в Ленінграді, тоді він був Ленінград, що в Москві, що в Києві, що в сільській школі, в якій ходив, він був однаковий. Куди не поїзд, крізь однаковий підручник. То зараз в Україні ми маємо розмаїття підручників, розмаїття авторів, різні підходи до викладання, але концепція в переважній більшості одна і та ж. І вчителі мають можливість обирати той підручник, за яким їм легше і комфортніше працювати. Дорогі друзі, отака сьогодні у нас виявилася і складна розмова, і я думаю, що це не остання наша зустріч з вами, тому що, ну, дійсно багато є про що поговорити. Не зачеплена дуже серйозна тема, яка називається «Сприйняття України і української історії в світі». Є у нас кілька моментів, це дійсно буде темою наступних програм, але у нас є взаємини з Польщею, які трошечки там у нас є непорозуміння з точки зору історії Української повстанської армії. Теж саме у нас такі ж є непорозуміння з Ізраїлем, наприклад. І не тільки з приводу УПА, Бандери, Шухевича, а й з приводу доби Української Народної Республіки, Петлюри і так далі. І мені здається, що це теж великий шмат роботи для українських істориків. Не тільки, тому що врешті-решт держави мають порозумітися. Якщо ми зараз ведемо світоглядну і цивілізаційну війну, ну як вже доводять до цього наше розуміння з Російською імперією, з тією Ордою, з якою зараз доводиться воювати, то доведеться розставити крапки над і в цих питаннях. Я дуже дякую вам. Дякую. Ще раз, Ірина Козир, Олександр Чорний. Це були «Нові правила». До наступної зустрічі.